Сьогодні місто Хост 928 років. Традиційно святкує він свій день народження усією громадою. Хост – закарпатське місто, яке по-своєму унікальне та особливе. Найбільше його надбання – це люди привітні та працьовиті. Місто дуже наше гарне. Я радий, що отак воно зробили, що тут фонтан, все якось у нас вийшло. Хочу, щоб нас розвивало, і хочу, бо в ньому було дуже файно жити. Дуже красиве місто, дуже гарну реконструкцію міста зробили. Процвітання, щоб все було, щоб не тільки центр був, але й до центру було так само гарно, як в центрі. Одне з найвизначніших міст – долина нарцисів. Зараз якраз такий період, що вони розцвітають. Протягом дня на головній сцені Хуста відбувалися концерти, а поблизу відкрили ярмарок. Зрештою посвяткували, як годиться. Морозиво, мохіто, пиво. Сутку треба держати в маринаді, а пожарити півчаса. Вино домашнє. Сухе хвин кабарне, мерло. І кадарка є напівсуха, чорний принц напівсолодке. Є далі перлина Карпат. Вермут, всякі різні сорти. Домашня ковбаса, свинина, шашлик, картошка печена на ванілі. Такий обичний, стандартний. Офіційна частина святкування стартувала вже ввечері. Місто Хуст має історичну спадщину, але я переконаний, що місто Хуст розвивається, буде розвиватися і буде ще набагато кращим, чим воно є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, ви бачите, Хуст може дати фору і Мукачеву, і Ужгороду. Тобто він дуже плідно розвивається, і я би хотів побажати йому такими ж темпами розвиватися подальшому. Голова закарпатської ОДА був одягнений у старовинну мароморовську сорочку. Решта поважних гостей теж не вимушено, без краваток по-святковому. До слова, усі прийшли не з порожніми руками. Цього дня нагороджували тих, хто доклав власні зусилля у розвиток міста. Наше місто розвивається динамічно, воно стає все кращим, кращим. Воно стає туристично привабливішим завдяки роботі, злаженій роботі команди. Я твердо переконаний, що якщо ми всі гуртом об'єднаємося і будемо кожен із нас вносити мінімальні речі в розвиток нашого міста, нас чекають дуже великі і великі перемоги попереду. Ужгород вітає вас святом. 1090 рік заснування Хуста, і стільки років це старовинне, гарне місто. І люди, ви, які в цьому місті живете, створюєте його долю і далі. Привітали містян святом і представники міст-побратимів, а також український композитор, народний артист України, ректор Київського інституту музики імені Глієра Олександр Злотник. Хуст – це місто багатонаціональне. Тут багато культур, багато релігійних конфесій. І тому воно цікаве цим. Воно вирує життя. Свято ж продовжилось концертними виступами за участі відомих співаків, колективів, ансамблів краю та України. Тривало воно аж до опівночі.